Вітаємо вас, шановні телеглядачі каналу М-Студіо. В ефірі програма «Духовне джерело». Сьогоднішній ефір для вас проведу я, протерей Ігор Куцкір, а також разом зі мною священнослужитель Мукачівського жіночого монастиря архімандрит Тихон Лютянський. Вітаємо вас, отче Тихоне. Сьогоднішні ці декілька десятків хвилин ми з отцем Тихоном хотіли би поговорити про таку тему насущну, злободенну, тему, яка із часів існування людства постійно турбує кожного із нас. І ця тема пов'язана тим більше з нашим духовним життям. Назва теми всього-навсього одне слово – «Сребролюбія». Гроші, до яких ми з вами так звикли, без яких ми не можемо обійтися, які слугують людям для їхнього достатку, які приносять людям радість, дуже часто приносять і горе. Сребролюбія, дорогі брати і сестри, це одна із 8 гріховних страстей, які закривають для людини двері Царства Небесного. Любостяжання, саме так звучить по-церковнослов'янськи, оця страсть, складається у нас з двох слів – любити і стяжати, тобто преобрітати. Але здебільшого ми з вами звикли до цього слова, слова «сребролюбія». Колись з отцом Тихоном в своїх попередніх передачах ми вже говорили про ті страсті, які заважають людині спастися. Ми говорили вже про чревоугодія, говорили про блуд, і сьогодні затрагуємо тему, яка пов'язана саме із грошами. В сучасному світі неможливо обійтися без них. Яка би це не була валюта, чи тверда, чи інша яка-небудь, все рівно ми з вами мусимо обмінюватися тими чи іншими грошами. Ну, таке сьогоднішнє життя. Без цього вже багато років люди не можуть обійтися. Але, на жаль, як ми казали, що це не завжди є радістю для людини. Це дуже часто може бути і погибелью для неї. Є такий вислів у сучасному світі, що світом правлять гроші і секс. Ось саме про гроші сьогодні і буде наша розмова. Отець Тихон, чому сребролюбіє ось святі отці називають ідолослужінням? Ну, насправді ідолослужінням є все, що відволікає людину від Бога. Все, що становиться на місце Бога, те стає для людини ідолом. І гроші – це, ну, найяскравіший приклад того. Дуже легко це побачити в нашому сучасному житті, не просто у людей нецерковних, а взагалі у всіх людей. Якщо подивитися, про що думає людина на протязі цілого дня, то найбільше нашу голову, наші думки тривожить те, як заробити грошей. Ну, хто заробив багато, він переживає, як їх зберегти, щоб не втратити капітал. Але тим більше чи не менше все зводиться до того, що людина переживає, як заробляти гроші. Рахується погодинна оплата за той труд, який ми звершуємо. І все, от весь день впирається тільки в одне. Людина думає про те, як заробляти гроші. Це дуже яскравий приклад, тому що про Бога ми так багато не думаємо. Про те, що Він постійно бачить нас, що це наш рідний отець. З ним треба вистраювати певні відносини з Богом. Нас це цікавить, ну, поскільки, постільки кожного по-своєму. Хтось в неділю ходить в храм, хтось молиться кожен день. У кожного з нас є свій формат вистраювання цих відносин. А що відноситься до грошей, то це головний пріоритет в нашому житті. Майже всі люди, вони направляють своє життя на те, щоб заробити грошей. І все зрівнюється банально, просто, буквально ми можемо побачити кожен сам в собі. От про що ми більше думаємо, кому ми більше посвящаємо свого часу, тим ми і одержимі. В Біблії є заповідь, що не сотвори собі кумира, кумиром для нас стає все те, що для нас важливіше, чим Бог. І все це міряється, наприклад, якщо в таких простих ситуаціях. От людина що вибере? Заробити грошей чи піти помолитися до церкви? Ну, уділити той сьомий день Богу. Наприклад, навіть християни, які є хрещеними людьми, регулярно причащаються, ходять в храм. У нас одна з основних проблем, що для людей деколи заробити гроші і, ну, не втратити якусь копієчку є набагато важливішим, чим, наприклад, сходити в храм. Це ми бачимо по наших базарах, так? Базари, далеко йти не треба. Всі роботи, які робляться, ну, можна ж якось вибудувати своє життя, якось так
вистроїти свій робочий графік, щоб уникнути хоча б один день на тиждень посвятити його Богу. Але якщо людині випадає можливість вибирати, може навіть не постійно. От що людина вибере? Наприклад, так склалася ситуація, що я можу там зірвати якийсь курс, заробити більше грошей, чим то буває, ну, в такому повсякденному житті. Що людина вибере? Піти на службу чи піти зірвати той курс? Оце дуже важливо, бо тому що якщо людина в неділю працює, наприклад, там є лікарі, які ходять на дежурство, є такі роботи, які людина мусить робити навіть в той недільний день. Але дуже важливо самого себе і спитати в тому, що, наприклад, ну, в мене з'явилася така можливість в неділю підзаробити. Я нею скористаюся, чи я краще цей день посвящаю Богу. І так кожен для себе може виміряти, чи є для нього ідолом, чи ні, гроші це для нього і просто достаток. Потребою, дійсно, да. для життєвої. Це дуже хороший тест для нас усіх. Ну, дійсно, підводячи підсумки сказаного вами, ми можемо побачити, що недаром апостол Павел у своєму посланні до Колосян примінив до сребролюбія іменно це назву ідолослуження, тому що воно, як говорив той стих, він затмарює для нас Бога. Воно відсуває Бога на другий план. Воно деколи навіть іде всупереч тому, що говорить Бог. Ось такий хороший дуже приклад у своїй книзі наводить єпіскоп Варнава Біляєв. Він каже, що дуже часто ці всі от похоті сребролюбія, вони йдуть в розріз із тим, що говорив сам Христос. Ось Бог каже, що просячому дай. А мамона – це ще одна назва багатства по-слов'янськи. А мамона каже, що не давай нічого, а забери навіть те, що він має. Бог каже, що ти накорми алчущого, той, який хоче, який нуждається в цьому. Мамона каже навпаки, ти залиш його, залиш, думай лише про себе. Далі Бог каже, що ти нагого одій, а мамона каже, зніми з нього останнє. Бог каже, що продай, роздай потребуючим людям, зроби милостиню. Мамона каже навпаки, копи, тому що прийде чорний день, і з чим ти залишишся потім? Бог каже, не вкради, всі ми добре знаємо цю заповідь. А сребролюбія і мамона каже, що бери, діставай, і як тільки можеш, не дивлячись ні на що. Ось тут ми бачимо дійсно всупереч Богові, всупереч тим всім заповідям любові, і поступають люди, які своїм Богом, своїм ідолом ставлять саме оці гроші і любов до них. Слід нам розуміти, що під словом «сребролюбія» криється не просто любов до грошей. В першу чергу, сребролюбія поділяється на декілька таких видів. Це скупість. Скупість – це коли людина не бажає поділитися із іншим тим, що належить їй. Далі є такий підвид сребролюбия, який називається жадністю. Жадність – це скупість у поєднанні із бажанням збагатиститися. Тобто ненаситне бажання багатства будь-яким шляхом. Далі, слідуючий підвид сребролюбія – це є речелюбство, або, як ми читаємо в молитвах на церковно-слов'янській мові, мшелоїмство. Це зовсім не пов'язано з тваринами, там, з ловленням мишей, а саме, що це є пристрасть до речей, коли людина дуже любить різні речі. Це різні предмети, там ми знаємо, що деколи це доходить у людини навіть до безумства. Дуже часто є люди, які от там колекціонують, збирають там різні старовинні речі, там рідкісні колекції, картин чи чого-небудь. І дуже часто це для них стає ціллю всього їхнього життя. Вони навіть деколи нехтують всіми правилами моралі, всіми законами державними, лише щоб, як кажуть, збагатити оцю свою колекцію, щоб наситити оцей свій особистий я і показати перед іншими, що в мене є таке, чого немає у іншої людини. Отже, це також вид сребролюбі, і називається він речелюбством. Далі ще є, здавалося б, для нас багатьох сьогоднішніх людей, як можна обійтися без комфорта? Без того удобства, без тої ж гарячої там води, без світла там, без м'якого дивана, на якому ти любиш посидіти там. Оце теж, оце стремління до розкоші надмірної і до комфорту, воно також є під видом оцього сребролюбія. Це коли людина намагається біля себе зробити рай, щоб все їй було добре. Але насправді ми знаємо, що раю на землі вже немає. Ми втратили його через своє гріхопадіння. І одним із таких гріхів, які оволодівають людиною і мішають їй війти в цей рай, і є саме любов, пристрасть до оцих усіх речей, пов'язаних із грошами і багатством.
Отець Тихон, ось апостол Павел, знову вже звертаємося до нього, у своєму посланні до Тимофія каже, що корінь усіх бід і зол – це є сребролюбі. Чи дійсно так воно є? Ну, звичайно. Тому що ми, наприклад, говорили про страсті, які людину звеш, ну, тілесні, скажімо, там, чревоугоді, або блуд, або той же гнів. Ми ще до нього не дійшли, але, дасть Бог, будемо про нього говорити. І всі ці прояви такого людського негативу, вони якраз супутствуються сребролюбом. Люди заради, ну, наживи грошей, щоб чимось себе обезпечити, йдуть і вбивають один одного, проявляють багато гніву, негативу. Люди продають себе за гроші. Зараз найбільша проблема, наприклад, у державі, про це всі дуже багато говорять, то корупція. Людина йде на якісь недобросовісні вчинки, продає свою честь, гідність, переступає свої обіцянки заради того, щоб отримати те чи інше збагачення. Тому та основа, любов до грошей, вона дуже кидає людину в різноманітні гріхопадіння. Кого в які, хто до чого більш пристрасний, хто куди направляє, ну, у кого куди його направляють страсті, так його і підловлює дьявол саме цим сребролюбом. Кажуть, що у кожної людини є своя ціна. І, як показує сучасний світ, що дуже багато є несправедливості, на які ми дивимося, які ми бачимо, і завжди це вражає людей, які стикаються з тим, що ось нам здавалося, людина нормальна, добросовісна, чесна, але знайшлася ціна, за яку її змогли купити. Напевно, що в житті у кожного із нас були такі ситуації. І навіть зрадити своїм принципам і переступити через свою совість, через всі якісь моральні надбання, які виховали батьки і суспільство, в якому ми жили, людина може завдяки тому ж сребролюбію. Тому то є дуже страшна пристрасть, якщо людина її в собі розвила, то вона вже здатна на дуже багато важких, тяжких поступків і согрішень. Це, ну, явний факт, я дуже ярко видку. Дійсно, як ми бачимо, що ось ці всі послідуючі погані вчинки людей, дуже часто вони пов'язані саме із тим, що людина, бажаючи збагатитися, вона приступає потім і заповідь про любов, вона і гнів проявляє, і ненависть, і ворожнечу цю всю. Отже, як дійсно, той глибинний корінь тих всіх бід, які існують у всьому світі, вони пов'язані саме із пристрастю людини до збагачення, до того, щоб наситити не тільки своє тіло, а наситити свою гординю. Турбота про насущне. Ми дуже прекрасно знаємо, що потрібно нам це. Ми не можемо прожити в цьому світі, щоб не думати, як прокормити свою сім'ю, там, як вивести в світ своїх дітей. Ну, навіть якщо людина живе одиноко, сама по собі, їй також потрібно думати, в що вона одягнеться, що вона буде їсти. Але дуже часто ось таке от турбота про насущне, яким оправдують оці свої согрішення, вона дуже часто переходить потім у навик і стає страстю людини. Ми колись з отцом Тихоном говорили, що страсть – це те, що оволодіває людиною надміру. Чому слід остерігатися, отець Тихон, чого слід остерігатися людині, щоб ото не сталося, щоб ця насущна потреба не превратилася в неї у гріховну страсть сребролюбія? Ну, саме головне, напевно, треба для себе визначити, що таке, ну, насущне, насущні потребності наші. На жаль, їх зараз немає, як такових мір або стандартів, або норм. От в кожної людини дуже важко знайти когось, хто би міг сказати, мені достатньо цього, і на тому зупинився. Наше сучасне суспільство називають епохою потребління, тому що зараз, ну, люди зловживають всім, чим можна. Зараз іде такий перерозход всіх ресурсів і всього, чим ми користуємось. Про це свідчить надмірно велика кількість мусора, який нас окружає, яким засорили океан, дуже багато мусоросвалищ різних. Це через те, що люди трошечки покористувалися і викидають. Немає тої міри. Немає тої цінності до тих речей, які ми дуже легко купляємо. Вони стали дешеві, вони стали дуже доступні. І люди просто міняють і не цінять зовсім. Це вважається якісь дрібниці.
І от та міра, яка має бути, її треба в собі виховати. Особливо в нашому сучасному світі. Якщо цього не зробити, то тоді ми станемо на дорогу цього гріхопадіння. Ми будемо жаждати більше грошей, щоб більше міняти все те, що нас оточує, як нам здається, все те, що нам потрібно. Нам треба навчитися, як говорив Авва Дорофей, соблюдати чистою совість навіть по відношенню до своїх речей. От у нас є одяг, наприклад, елементарний. Нам у багатьох людей є таке відношення, особливо у людей багатих, що вони, наприклад, один раз одягають сорочку, і вони її ніколи не стирають, вони її просто викидають. Є там секонд-хенд, десь той одяг він буде розподілений, але тим не менше людина просто один раз одягає і викидує. Особливо у людей, які мають дуже багато грошей, це як правило. Або ще зараз погоня за модою. От сьогодні тренд сезону такий, на слідуючий рік він вже буде інший. Так. Да? І так у всьому. Наприклад, взяти ті ж мобільні телефони. Він же не вичерпав свій ресурс. Він не перестав працювати, виконувати свої функції. Але та ж сама мода прийшла, і людина її міняє. І цей неправильний підхід до потребління, він якраз породжує такий масовий ефект прив'язаності до грошей і сребролюбія. Людині треба більше грошей, бо насправді, якщо б ми мали цю міру, в сучасному світі ми б жили дуже вдоволі, ми б особливо нам не треба було перетруждатися, щоб обезпечити себе тим необхідним, навіть ну, яке ми собі виміряємо. Якщо б у нас було совісне відношення до тих речей, які в нас є. Починаючи з самих елементарних, починаючи з їди, яку ми дуже викидуємо, нехтуємо, її є багато, і зараз людина не має такої поваги до того ж хліба і до таких елементарних речей, які ми їмо, і до всього остального, що у нас в нашому житті є. Тому якщо появиться така міра, ми зможемо навчитися протистояти тому ефекту потребління, в який нас втягнув сучасний світ і прогрес, бо зараз все доступне і дуже багато всього є. Людина просто осознано, свідомо. Вона має сопротивлятися тому бажанню щось міняти, щось викидувати, щось знаходити нове. Треба совісно використовувати те, що нам дав Бог. Треба то цінувати. І то цінувати не тільки на словах, а то цінувати на ділі. Треба, щоб, наприклад, одяг він має зноситися. Коли він зносився, ми купляємо собі інший одяг. А не просто нам не подобається там чи нова мода, чи просто мені захотілося. Але зараз буду казати, що ти скупий, якщо ти не хочеш оновити там свій, бодай же, свій одяг. Ну, то, що будуть казати люди, це вже наша реакція нашого тщеславі. То ми десь про нього поговоримо. Не треба дивитися на те, що люди говорять. Бо деколи мода живе тільки на тщеславі, на тому, що скажуть інші люди. Треба бути в ладах своєю совістю. А чистою совість треба хранити в саме першу чергу по відношенню до всіх речей, які нас оточують. Не треба їх так легко міняти, бо тому що зараз так модно, зараз так прийнято, щось з'явилося новіше, гарніше, комфортніше. Треба навчитися довживати до кінця те, що нам дав Бог, не просто знехтувати тим, як то буває обично. І коли в нас є таке відношення до речей, то ми в будь-якому випадку станемо сребролюбивими, бо тому що їх треба міняти. І наш поріг отої нужди людської для прожиття, нам здається, що в мене є нужда. Тому людина все більше і більше намагається заробити грошей, щоб догнати оцей тренд, цю моду, цей спосіб життя. Треба його в собі трошечки переломити. Це все породжує отой сребролюбія, так? Так. Дійсно, ви згадували трошки за Авву Дорофея, згадували за їжу. От мені також пригадався одне поучення із книги преподобного Авви Дорофея, де він розповідає про випадок із одним із новоначальних, тобто монахів, які недавно прийшли в монастир і жили там разом із цим святим старцем. І ось він розповідає, це, до речі, до того, що ось як турбота про їжу от переходить у страсть. От він розповідає, що одного разу молодий інок, монах, прийшов до нього і каже, що Авва, отче, я краду, я злодій, я краду їжу. А Авва Дорофей його запитує, а хіба ти не наїдаєшся на загальній трапезі монашеській? Він каже, ні, я не наїдаюся і тому я краду цю їжу. Авва каже, добре, тоді піди, скажи ігумену монастиря, щоб тобі видавали трошки більше. Він каже, я не можу піти, отче, тому що я соромлюся цього.
Ава Дорофей каже, ну добре, тоді я піду за тебе, до ігумена попрошу. Пішов Ава Дорофей до ігумена і каже, що ось такий-то, такий-то брат нуждається, прояви до нього свою любов. І ігумен каже, добре, нехай він після трапези, коли буде потреба, завжди йде до келаря, це той, хто завідує продуктами в монастирі, і нехай попросить у нього ще щось для себе, тільки щоб не крав. Ось сказав Ава Дорофей цьому монахові, через деякий певний період часу монах знову приходить до Ави і каже, що отче, я знову краду. А Ава Дорофей його запитує, ну хіба тобі келер не видає те, що ти просиш на більше, ніж давали на трапезі? Він каже, він то мені видає, але знаєш, отче, я соромлюся того, що він мені видає більше, ніж другим. Ну тоді Ава Дорофей каже, ну добре, ти приходи тоді до мене, я буду тобі сам лично давати. Прийшов ще деякий період часу, приходить цей монах до Ави і каже, отче, я знову почав красти. Він каже йому, ну то хіба тобі не вистачає того, що я тобі даю? Він каже, мені вистачає, але все рівно я краду. І Ава Дорофей запитує, а що ти робиш із тим, що ти крадеш? Він каже, я віддаю ослові своєму. І дійсно, коли пішли в келію до цього монаха, вони побачили, що багато там різної їжі, остатків були в нього там в різних містах порозкидувані. І ось це все потім, коли приходило вже у непридатність, він викидував і то давав то тваринам. Як ми бачимо, що ось ця пристрасть до того всього, вона привела цього молодого інока до того, що він ніяк не міг ізбавитися від того, щоб не красти. Ось такий гріб, таке називається ще клептоманія, коли людина не може ізбавити від того, що от вона краде, хоча це їй і не потрібно. Можна обійтися було без цього всього. Достатньо було тому інокові навіть їжі, яку подавали на загальній трапезі. Ось така пристрасть у нього народилася, і вона довела його до цього поганого духовного такого стану. До речі, святитель Іоанн Златоуст в одній із своїх проповідей каже, що я краще би хотів зустрітися із 10 біснуватими, ніж із одним сребролюбцем. І коли Іоанна Златоуста запитали, чому, а він каже, тому що жодний біснуватий не зробив із Христом те, що зробив сребролюбивий Іуда. Отець Тихон, чи дійсно багатство, воно є причиною погибелі людей? Якщо людина багата, це значить, що вже їй неминуємо грозить погибель чи ні? Звичайно, ні. Саме по собі багатство, воно не є. Тою причиною є рівень пристрасті до того, чим людина володіє. Тому навіть людина, яка мало має якихось там маєтків чи якихось заощаджень, якщо вона до них дуже пристращена сильно, то вона може бути набагато гіршому стані, ніж людина, в якій є дуже великі достатки, але вона до них не прив'язана. От саме степінь неприв'язаності до тих матеріальних речей, які ми маємо, це дуже важливий момент. І вона також в людині виховується, як і всі добродетелі, путем такого понуждення. Ми мусимо заставити себе відноситися до всього, чим ми володіємо, безпристрасно. Тобто все, що в нас є, навіть наш одяг, навіть такі дуже особисті речі, які, як нам здається, є дійсно лично нашими і нічим. Нам треба розуміти, що це все нам дав Бог. Все, що нас оточує, все, чим ми користуємось, навіть якщо ми там управляємо великими капіталами, або у нас, ми там є люди дуже такі важні, і в нас ми директора якихось заводів, компаній, у нас якийсь бізнес, треба розуміти, що це все не наше. Якщо у нас є здібності цим керувати, управляти, заробляти гроші, завдяки, тим средствам, які в нас є. Це все нам дав Бог. І ті здібності, якими ми користуємось, і всі наші такі матеріальні надбання. Якщо людина того не буде розуміти, тоді їй буде це губити. Уже сама по собі кількість грошей, вона, так чи інакше, як казав сам Христос в Євангелії, вона є причиною. Чим їх більше, тим важче виховувати в собі оцю здатність не прив'язуватися до них. Коли їх менше, тоді людині легше. Чим їх стає більше, тим важче. Але це можливо. Тому Христос і говорив в Євангелії, що трудно спастись багатому. Трудно, але він не сказав, що неможливо. Сказав, що неможливо. Тому
Ми коли навіть намагаємось заробити більше грошей, нажити якийсь капітал, якусь стабільність в цьому житті, завжди треба виміряти степінь своєї пристрасті до того, що ми маємо. Вимірюється вона дуже просто. У кожної людини є якісь речі, якими вона дуже дорожить. Ну, зараз це улюблений наш телефон. Якщо я не можу свій телефон сьогодні віддати людині, яка в мене його попросить, просто скаже, віддай мені телефон, він мені сподобався. Якщо я не можу цього зробити, в мене є до нього пристрасть. Це простий елементарний тест. Якщо я можу віддати, значить я відношуся до нього безпристрасно. Тому кожен може поміряти все, що він має. Я не кажу, що треба зараз віддавати телефони і вчитися безпристрастю таким образом. Насправді ні. Але ми маємо розуміти, що відношення до речей має бути таке. Або я купляю такий телефон, який я дуже легко віддам. А якщо я купляю телефон, який в мене викликає пристрасть, я з ним ні за що не розстануся, якщо, не дай Бог, він зламається, то для людини це горе і страшні переживання, то це якраз показує на то, наскільки багатство губить наш душевний стан. Навіть така елементарна річ, маленька, яка, ну, без неї може обійтися кожен, вона не входить в список того, що нам не, ну, мінімально необхідних речей для того, щоб жити. Але насправді воно дуже викликає багато пристрасті. І так все. Чим більше у нас надбань, тим більше нам треба вміти з тим розставатися дуже легко. Якщо того нема, значить ми порабощені цим гріхом, ми прив'язані сребролюбів. Отже, біда не у багатстві, біда у прив'язаності людини до нього. Так? До речі, один із філософів 6 століття до Різдва Христового, Біан, сказав такі слова, які зараз часто вживають, але не завжди розуміють їхній смисл. Він сказав, що все своє я ношу із собою. І в даному випадку воно дуже, от, як кажуть, прив'язане до нинішньої нашої теми, тому що справжня власність людини – це лише те, що вона має в своєму серці. Як казав отець Тихон, той тест на проявлення, чи ти є пристрасний, чи ні. От якщо ти можеш щось своє віддати, значить, тебе цієї пристрасті або немає, бо вона є дуже маленькою. Отже, людина завжди має пам'ятати, що із собою вона має носити не там якісь матеріальні статки, а саме головне – це те, що вона має внутрі в своєму серці. Чи має вона любов до других людей, чи має вона терпіння, чи має вона інші християнські добродетелі. Ну, про шкідливість цього гріха, страсті, сребролюбия ми вже багато сказали за цим Тихоном. А ось як людині ізбавитися, от, якщо вона помітила в собі оцю пристрасть сребролюбія? Знаєте, церква – це врачебниця. Лікарня. Вона не лише говорить, ти хворий на таку-то хворобу. Вона і лікує людину. Святі отці не лише облічали гріх, а ще й давали поради, як людям ізбавитися від цього гріха, якщо людина, звичайно, сама цього хотіла. Отже, церква також преподає нам вчення Христове, вчення святих отців, яке має наставити нас, як же нам боротися з цією страстю сребролюбія. В першу чергу, святі отці кажуть, що допомагає ізбавитися від цього віра. Отець Тихон, як віра людини може допомогти і збавитися від пристрасті сребролюбія? Ну, дуже просто. Бо тому що якщо людина вірить в Бога, а Бог нам залишив заповіді, і євангельські, і ветхозавітні заповіді, то по них ми бачимо, як ми маємо жити. І в житті по Євангелії немає місця сребролюбію аж ніяк. Проблема зовсім в іншому. Поняття віри у нас зараз, воно трошечки іскажено. І люди, які навіть вважають себе віруючими людьми, вони не зовсім розуміють того, що таке вірити. Ну, якщо зрівняти по-простому, то, наприклад, у кожного з нас є батьки. Ну, майже в когось вже вмерли, ну, в когось ще є батьки. І у кожного з нас є відношення до рідного батька. Тобто ми з ним спілкуємось, ми його поважаємо. Ми боїмося якось його образити своєю поведінкою, ми до нього прислухаємось. От у нас є якась система вистраювання відносин з своїм батьком. Ну, як в кожного по-своєму, це вже в міру виховання, як в кожній сім'ї, все складується по-своєму. Але вони є, ці відносини. Якщо взяти Бога, то у людей, на жаль, такого формату зовсім не існує. Ні один християнин, православний чи католик, який би не був, він не відчуває Бога своїм батьком.
У нього немає принципу відносин з рідним батьком. З Богом відносини зовсім інші. От є якийсь такий Бог десь там далеко, він може чимось допомогти, якщо його правильно попросити. І якщо його не прогнівати, то він мене не накаже. І людина живе в якомусь незрозумілому форматі по відношенню до Бога. Якби була от віра, це якраз є основа оцих відносин. Віра – це впевненість в тому, що ми не бачимо. Ми ж Бога не бачимо, але ми впевнені, що в нас є цей батько, Отець Небесний, і ми з ним вистраємо отношення. Якщо цього нема, тоді ламається вся структура того духовного життя. Тоді всі євангельські цінності, які би мали нас оберігати, і від того ж сребролюбія в тому числі, вони для нас не є цінностями. У нас свій іскажений формат сприйняття Бога. І він ламає оту правильність нашого життя, і ми ніколи не зможемо нічого виправити. Якщо ми виправимо цей момент, ми навчимося вистраювати ці відносини, для цього існує і молитва домашня, як бесіда з Богом. І ми приходимо в храм, де ми спілкуємось. Це наша трапеза разом зі своїм батьком. Ми прийшли до нього в гості, в його дім. Ми сіли за стіл. От у нас це другий формат відносин. І вони мають бути постійні. Ми маємо до нього прислухатися. І в нас мають бути правильні, як до рідного батька, уважительні відносини. Якщо того не буде, якщо ми не будемо їх так вибудовувати живо, і по-справжньому, нам дуже важко буде виправити всі наші страсті, в тому числі і сребролюбие. Да, сребролюбие, як говорять святі отці, це втрата надії на Бога. А віра в Бога, вона також заключається в тому, що ми надіємося, що Бог нам поможе, надіємося на промисел Божий. І те все, як деякі люди кажуть, на чорний день треба мати обов'язково який-небудь запас, тому що прийде чорний день, тебе нічого немає. І якщо людина живе лише цим чорним днем, то вона дійсно показує, що вона не вірить у Бога. Так, як, наприклад, якщо я чимось володію, я стаю пристрасним до того, у мене нема відношення, що то все мені дав Бог. От мій батько дав мені це все покористуватися. У мене з'являється зовсім друге відчуття, що це все моє. Я надіюся тільки на свої матеріальні багатства. Якщо би я вірив в Бога і розумів, що це він дає, він може дати, він може забрати. Ніколи би не виникало таких неправильного відношення до тих всіх матеріальних речей, які мене оточують. Отже, першою таблеточкою, яка лікує це сребролюбие, це є віра в Бога. А друге, як говорять нам святі отці, це засіб боротьби зі страстю сребролюбие, це пам'ять про смерть. От як смерть лікує від сребролюбие. Пам'ять про смерть – це для нас взагалі така важка тема, тому що про смерть в нас не говорять слух, це, як кажуть в Закарпатті, не той кажучи, навіть не приказує. І тому, якщо сказати, що треба пам'ятати про смерть, то для людей це звучить дико. Але сама по собі пам'ять смертна, як вправа така, особливо вона була раніше, якби розповсюджена в нашому житті. Пам'ять смертна – це коли людина живе одним днем. Тобто не думає, що буде завтра, що буде там через місяць, нічого не планує. От людина живе просто одним днем. Навіть ті плани, які складає, вони складуються дуже теоретично. Якщо буде, то буде. Буду через місяць жити, буду тим займатися. Можна напланувати хоч на все життя вперед. Але ніколи не думати про те, що завтра той день почнеться. Як дасть Бог. І така повна довіра Богу, починаючи з віри, якщо ми віримо, що зранку я просипаюся не тому, що я такий здоровий, фізично там загартований, я всі правильні таблетки п'ю, щоб не хворіти, там і від коронавірусу я себе зберіг. Якщо ми не будемо уповати тільки на себе, а розуміти, що навіть коли зранку я просипаюся, це буде мене мій ангел-хранитель. І починається нове життя, насправді. Ми від цієї реальності не можемо втікнути. Це є даність, в якій ми живемо. Ми вечором помираємо, коли ми засипаємо. Людина може не спати одну-дві доби, але потім все рівно вона мусить вмерти. Цей тимчасову смерть, в сон впасти, де вона себе не контролює, де робить тільки наше подсознання. І потім проснутися і зажити заново. Тому дуже важливо пам'ятати про це. Тобто помираємо ми кожен день. Хочемо ми того чи не хочемо. І це від нас не залежить. І ми цим процесом не керуємо ніяк, як би ми не старалися. Якщо почати жити одним днем, то дуже легко побачити, як буде складатися наше життя. Як мінімізуються наші матеріальні нужди.
У нас поміняється відношення до других людей, взагалі до тих всіх речей, до всіх тих планів, які ми привикли вибудовувати в себе в сознанні. Ну, поміняється наш світогляд на корню, якщо ми повіримо в те, що ми насправді кожен день вмираємо. І завтра зранку ми можемо не проснутися. І це, якщо ми віримо в Бога по-справжньому, це вирішує тільки Господь Бог. Ще один із святителів нашої церкви каже, що це є безумство приліплятися до того, що ти після смерті з собою не забереш. Ось, ну, третє ще є лікарство також від сребролюбі, як говорять нам святі, це є милостиня. Ми це добре знаємо, це такий, ну, дієвий спосіб, от трошки оці стихон так більш поясніть, що як сребролюбі тікає від милостині. Чи... Ну, це такий, якби, тренування така, або тренінг такий. Людина має якісь матеріальні речі, ну, наприклад, гроші. Це самий розповсюджений спосіб давати милості. І ми до них прив'язані. І в нас, ну, будь-яка сума грошей, яку ми заробили, там, чи навіть там наслідство отримали, в нас є план, як їх потратити. У нас є різні варіанти. Дьявол нам тому дуже допомагає, як їх правильно розподілити, куди їх направити, що з ними робити. Але від тих всіх планів, якщо людина відмовляється, то вона тренує оцю свою здатність не прив'язуватися, не витрачувати на себе. От саме милосердя, вміння поділитися тим, що є, от дати милостиню, проявити ту милостиню, то є, ну, дуже важливий урок в нашому житті. Бо скільки би ми не молилися, що би ми не робили, ну, в плані вистраювання відносин з Богом, таких глибоко особистих, внутрішніх, духовних наших поривів і таких потуг, дуже важливо ще нам вистраювати відносини з людьми. Тому що Господь нам говорив в Євангелії, як ми до ближнього відносимось, так і до нього. Це дуже важливо. Ми в кожній людині маємо бачити Христа. А милостиня – самий легкий і самий зручний спосіб для того, щоб, ну, вистроїти ці правильні відносини. Ми колись комусь допомагаємо. В людини відразу з'являється відчуття, ну, благодарності, благорозположення до нас. Оці благі чувства правильні, вони дуже важливі. Вони і саму людину збагачують внутрішньо духовно, яка дає милостиню, і допомагають налагоджувати цей контакт між людьми. Тому що люди дуже відчужуються одне від одного, дуже розривають ці зв'язки головні між собою. І тому милостиня дуже легкий і простий спосіб. Допомогли і отримали. Але теж треба трошки, ну, це окрема вже тема, щоб оця милостиня потім гординю не переростала. Ну, це вже друга страсть, так, да? І ще от одне із ліків, так, трошки часу ще в нас залишилось, буквально декілька хвилин. Святі отці кажуть, що лікує сребролюб'я, ще також і послушання. Оце як розуміти? Так, да, тому що послушання – це найперше, що допомагає людині відказатися від свого «я». Адже, ну, корінь самого сребролюбія скривається в тому, що людина хоче все для себе. Тому і прив'язується і тих до грошей, за які вона може собі дуже багато чого купити, або до тих речей, які вона вже має. Вона до них пристращається, бо вона любить себе. А послушання допомагає отвергнути себе. Своє, ну, бажання там собі догодити, бо людина послушлива, вона намагається послужити другим. Як казав Христос, якщо хочеш бути першим, ти маєш бути всім слугою. І це той спосіб, яким ми іскоріняємо саму основу сребролюбі. Це самолюбі, коли ми дуже любимо себе. І коли людина відмовляється від цієї любові до себе, такої егоїстичної любові, гріховної, і починає служити другим людям, то вона підрубує самий корінь того сребролюбивого свого состояння. Де сокровище ваше, там і серце ваше буде, так? Є такий вислів євангельський. І дійсно ми розуміємо це все, що істинне багатство, воно є лише у Христі. Лише разом із Господом ми з вами будемо багатими. Будемо багатими тими християнськими добродетелями, які і відкривають нам двері Царства Небесного. Отже, за ці хвилини передачі ми з отцем Тихоном постаралися трошки от роз'яснити вам, в чому шкідливість от такої пристрасті до цього всього багатства. Це не лише до грошей, а взагалі до будь-якого статку матеріального. І, ну, звичайно, які ліки нам церква пропонує для того, щоб позбавитися від цього гріховного пороку, цієї страсті сребролюб'я. Ну і наприкінець, одна така коротка, непридумана історія, дійсно реальна. У кожного у нас із вами вдома є дзеркало.
Так? Воно складається зі скла, ззаду трошки на яке напилено чого срібла. Якщо дивитися просто у вікно, де ззаді немає цього срібла, то ми будемо бачити те, що за вікном. Якщо ж ми подивимося вже в це дзеркало, де ззаді є срібло, там ми побачимо вже не інших, побачимо в першу чергу себе. Отже, дійсно, це сребролюбие, воно заважає людині бачити той оточуючий світ, бачити тих нужденних, бачити Господа, який промислительно це все устрояє в цьому світі. Отже, постараємося, дорогі брати і сестри, пам'ятати про те, що дійсно, що наше сокровище має бути у нашій вірі, у нашій любові до Христа і до других людей. Ми дякуємо вам за вашу увагу, за те, що ви були з нами. До наступних зустрічей, до побачення.